На розгляд другого пленарного засідання другої сесії міськради було винесено 10 питань. Перед початком їх розгляду міський голова Юрій Вілкул поінформував депутатів про фракції та групи, утворені у міськраді. Найбільш чисельна фракція опозиційного блоку. До неї увійшли 28 депутатів. Головою фракції обрано Віктора Артюха, секретарем – Зою Пожарську. Депутатська фракція політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» складається з 7 депутатів. Її головою став Микола Колесник. 7 депутатів увійшли до фракції «Об'єднання «Самопоміч» на чолі з Юрієм Милобогом. 4 депутати утворили фракцію політичної партії «Сила людей». Її головою став Юлій Морозов. Фракція партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» складається з 6 депутатів. Її керівником та уповноваженим представником обрано Олександра Макаренка, заступниками Юрія Цюпу та Андрія Богданова. У міськраді створені 2 депутатські групи. За рідне місто до неї увійшли 6 депутатів, керівник Ольга Бабенка, та за успішний Криворіг ця група створена 5 депутатами. Її керівником стала Катерина Шаповалова. Головами постійних комісії стали 5 представників опозиційного блоку. Комісію з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики і свободи слова очолила Євгенія Палій. Головою комісії з питань природокористування, екології, охорони здоров'я та соціального захисту населення затверджено Віктора Артюха. Комісію з питань планування, бюджету та економіки очолив Олег Клімін. Комунального господарства, транспорту та зв'язку Валентина Абрамова. Комісію з питань земельних відносин, містобудування, комунальної власності міста Олег Ляденко. Комісію з питань освіти, науки, сім'ї і дітей, молоді, культури та спорту очолив представник депутатської групи «За рідне місто» Іван Грунін. Головою комісії з регуляторної політики та підприємництва стала Катерина Шаповалова від групи «За успішний Кривий Ріг». Від депутатських фракцій «Об'єднання «Самопоміч» та партії «Сила людей» надійшли пропозиції включити їх представників до складу робочих груп з розробки регламенту та положень до постійних комісій. Депутати затвердили таке рішення. На завершення пленарного засідання перед міським депутатським корпусом виступив народний депутат України Костянтин Павлов. Я хотів би кратко проінформувати уважаємих присутствуючих депутатів, приглашених, о ситуації, яка є на сьогоднішній день в українському політикумі. В Кривому Розі закінчився збирательний процес. Нравиться це кому-то чи не нравиться, законним, легітимним городським головой избран Юрий Григорьевич Вілкул. На это есть подтверждение 3 судов, включая суды последней инстанции, апелляционных судов. Более того, вчера было получено решение суда первой инстанции о том, что первая сессия городского совета была проведена абсолютно легитимно. В Верховный совет подан законопроект об отмене выборов в Кривом Роге и назначении перевыборов. Что это за закон? Это не закон, который внесен для проведения выборов в Кривом Роге. Это не законопроект, который назначен против конкретного лица. Это закон, который внесен в парламент и противоречит всем принципам европейских ценностей и демократии. Он абсолютно нарушает все обязательства Украины перед ОБСЕ и Европейским Союзом. Этот законопроект рамочный, который подходит под любого городского голову Украины. Этот законопроект рамочный под любого народного депутата Украины, который голосует по совести, а не так, как его ломают на фракциях, невзирая городского совета, областного или Верховного совета. На основании этого законопроекта можно снять любого неугодного мэра и любого неугодного народного депутата Украины. Раньше всегда по закону выборы очередные, внеочередные назначались постановлением Верховной Рады Украины. Почему сейчас данная ситуация введена в рамки закона? Потому что все авторы закона прекрасно понимают, что постановление Верховного Совета максимум в течение недели будет скасовано решением Высшего административного суда Украины и Европейским судом по правам человека, как законопроект, как постановление, которое абсолютно противоречит Конституции Украины, закона о местных выборах и закона о местном самоуправлении. Внесенный закон в стены парламента подставляет прямым ходом президента Украины Петра Порошенко перед европейским сообществом, перед Евросоюзом и перед ОБСЕ. Если же в ближайшие дни в стены парламента планируется выносить пакет законов, закон о бюджете на 2016 год, налоговый кодекс Украины, и, скорее всего, будут пытаться
политическая сила «Самопомощь» пакетировать в голосовании законопроекты о бюджете и налоговый кодекс с законопроектом о перевыборах в городе Кривом Роге. Фактически, город Кривой Рог могут попытаться сделать разменной монетой в те политические договоренности, которые сейчас проходят. Что я хочу сказать? Если же все-таки законопроект о отмене выборов в городе Кривом Роге и назначении новых выборов в нашем городе будет внесен в стены Верховного Совета и проголосован большинством голосов, мы этого не боимся. Мы пойдем на эти выборы и победим. Після затвердження складу постійних комісій, головна робота депутатів продовжиться саме на їх засіданнях. Міський голова окреслив найважливіші завдання, які треба виконати ще у поточному році. Зараз ми працюємо над формуванням порядку денного третього нашого пленарного засідання, другої сесії. Необхідно нам прийняти бюджет міста на 16-й рік, галузеву програму. Я б хотів би, щоб залучились всі депутати нашої міської ради, бо це дуже важливо, і місто не може у нас існувати без бюджету, бо ми знаємо, які наслідки для міста, і для особливо для бюджетної сфери і для мешканців нашого міста це може бути. Я вважаю, що будемо працювати плідно в постійних комісіях, і потім ми після відпрацювання наших всіх питань будемо розглядати на нашому пленарному засіданні. На засіданнях постійних комісій депутати ближче знайомились один з одним, окреслювали коло завдань, обирали заступників та секретарів комісії. Зокрема, на засіданні постійної комісії з питань комунального господарства, транспорту та зв'язку заступником голови обрано Михайла Бабаліча, секретарем Андрія Богатирьова. Заступником голови постійної комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та етики, свободи слова став Микола Колесник, секретарем обрано Олега Пономарьова. Друга сесія міськради не завершилася. Після перерви вона продовжиться. Про час засідань буде повідомлено додатково. На пленарном заседании были сформированы постоянные комиссии. Представители депутатских групп «За родное место» и «За успешный Кривой Рог» возглавили комиссии по образованию и комиссию по развитию предпринимательства. Оппозиционному блоку достались комиссии по экономике, по праву порядка, по экологии, градостроительству и по ЖКХ. Значит, представители УКРОПа получили посты замов в комиссиях. И теперь мэр Юрий Вилкул и депутаты приступили к работе по формированию бюджета на следующий год. Городская власть работает в нормальном режиме.